Днями у Мукачеві розпочали збір підписів проти будівництва міні-ГАЕС на річці Латориця. Активісти розгорнули намет біля міської ратуші. За словами представників громадських організацій, рішення про будівництво гідротехнічних об'єктів на Латориці міська влада прийняла, не врахувавши думку громади. Це спільне звернення громадських організацій, небайдужих громадян міста Мукачева. На початку січня 2018 року в інтернет-ЗМІ опублікований протокол громадських слухань. Будівництво міні-ГЕС міста Мукачево, які нібито відбулися в грудні 2017 року. Цим протоколом фактично підтверджується згода громади міста на будівництво екологічно небезпечного об'єкта. Громадськість міста Мукачева та району стурбована і обурена діями групи посадових осіб Мукачевської міської ради. Громадськість Мукачева та району вимагає визнати протокол псевдогромадських слухань недійсним. Громадські слухання з питання будівництва міні-ГЕС у Мукачеві теоретично ніби і відбулись 18 грудня 2017 року. Існує протокол з підписами, однак чи можна їх назвати громадськими? Згідно протоколу, 12 осіб присутніх на зібранні – представники забудовника, працівники міської ради і лише троє депутатів. До слова, представників єдиного центру, який наразі має більшість в міськраді. Це депутати Роман Євстратів, Роберт Іванчо, Іван Ленділ, Олександр Лізанець від «Батьківщини». І, очевидно, громадськість представляв голова громадської організації «Почесні громадяни міста» Євген Федів. Згідно, цитую, протоколи громадського обговорення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів у проектах містобудівної документації від 18 грудня 2017 року розглядали і детальний план території в межах Мукачева для розміщення міні-ГЕС. Серед присутніх і представники товариства «Гідроресурс Латориця». Є іще одне «але». Повідомлення про проведення громадського обговорення хоч і було оприлюднено, однак ні дати, ні часу проведення слухань у повідомленні не було. Не вказали і відповідальну за проведення особу. Однак присутні визнали громадські слухання проведеним і вирішили розроблений план подати на розгляд відповідних депутатських комісій з подальшим затвердженням Мукачевською міською радою. На початку року ми дізнаємося, що громадські слухання вже пройшли. Це, звичайно, що нас дуже обурило. Обзвонили тільки людей, яких хотіли бачити на цих слуханнях. Звичайно, що у них ніяких заперечень не було, слухання пройшли спокійно і вже тільки оприлюднили протокол про проведення слухань. Тобто я вважаю, що десь це було трохи так підкилимно проведено, навмисно. У мене запитання, якщо є якісь плюси від цього, можуть бути плюси, чому ті, хто хоче це будувати, чому це не оприлюднять, не доведуть до громадськості? Натомість приймаються таємні рішення, 6 чоловік вирішує долю всього Мукачева. Відбулись, наскільки я розумію, кулуарні якісь домовленості. Ніби були громадські слухання, ніби. І однозначно, що громада міста цього не знає взагалі. У нас у місті Мукачево влада приймає рішення без громади, без мукачевців, проводить заходи таємні, які називаються громадськими слуханнями. За словами активістів, попри те, що за законом принцип відкритості та публічності повинен бути пріоритетним, як виявилось, у міській владі керуються принципами зовсім іншими. Міській раді на кінець-то прийняти положення про громадські слухання, яким визначити чіткі, прозорі правила проведення громадських слухань. Нагадую, що постанова Кабміну по громадських слуханнях аж до 2011 році була, яка зобов'язувала міські ради, органи самоврядування прийняти такі положення. На нашу думку, керманичі міста мають дуже велику зацікавленість у будівництві даного ГЕС. Напевно, там є дуже серйозний фінансовий інтерес, що вони все-таки прийняли рішення і провели незаконні громадські слухання. То вони розписалися за все місто, вони дають згоду за кожного мукачівця, за кожного жителя району, дають згоду на будівництво міні-ГЕС на території Мукачева. Обурив громадськість ще один факт. У раніше опублікованій міською радою пояснювальній записці чомусь йдеться про технічне обґрунтування будівництва ГЕС на річках Ріка та Тересва, а не Латориця. І мова йде чомусь про село, а не місто. А це означає, що на сайті міської ради проект просто скопіювали, а не розробляли його наново для Мукачева. Експерти мають бути однозначно залучені, зроблені висновки, і лише громада міста має давати дозвіл на такі проекти. Здесь слідувало би зробити масштабну спочатку експертизу по поводу наслідків. Згідно документів, які з'явились у офіційних джерелах міської ради для будівництва та обслуговування запроєктованої міні-ГЕС та комплексу водозабору, передбачили земельну ділянку загальною площею до 1,5 гектара. До слова, мова йде про ділянки з обох боків Латориці. Такі масштаби активістів дивують, адже мова йде про міні-ГЕС дериваційного типу. Тож наразі питань більше, ніж відповідей. Про компанію «Гідроресурс Латориця» розповів і Кирило Харлай, заступник директора товариства.
Компанія була створена з ініціативи, скажімо, закордонних партнерів. Це така є компанія, швейцарсько-німецька компанія New Development Energy, де є представником компанії Дітмар Пріве. Компанія, котра вже більше двох десятків років займається подібними проектами. Це, значить, проекти з відновлюваних джерел енергії. Це сонячні, вітрові електростанції, в тому числі гідроелектростанції. Їм цікаво розвиватися, в тому числі і на нашому ринку. Чому для ймовірної побудови міні-ГЕС обрали саме Мукачево, пояснює так. В якому плані місто Мукачево? Це в плані тому, що неодноразово стояло питання в міській раді питання покращення санітарного стану річки Латориця в межах міста Мукачево. Оскільки ми всі знаємо, що в літній період часу річка доволі сильно міліє, відповідно, якось її використовувати в рекреаційному плані, тобто купатися, відпочивати, майже не представляє можливим. Оскільки питання неодноразово стояло на сесії міської ради, і в самій міській раді, і воно піднімалося, ми про це так само знаємо. І ми якби порекомендували нашим закордонним партнерам, що можливо, от, наприклад, зробити такий спільний проєкт, який буде носити двояку функцію. Одна функція – це, значить, покращення санітарного режиму річки, покращення рекреаційного стану річки Латориця і, відповідно, можливо, створити і гідроелектростанцію, котра паралельно могла б, скажімо, подавати вироблену електроенергію в енергоринок. В літній період часу ми навпаки покращуємо санітарний стан річки, тобто ми будемо тримати певний рівень води в руслі, що дозволить містянам, громадянам, будь-кому, хто хоче відпочивати в межах міста Мукачево. Тобто вода вже буде трошки більшої рівень мати, десь на метр-півтори. Стосується пропуску паводків, то ми передбачаємо, що ці споруди будуть мати певну систему захисту, що це мається на увазі. Споруда буде несуцільна, підпірні споруди всього-навсього в районі 2-3 метрів, зараз лише поки що ми так передбачаємо. Ці споруди будуть несуцільні, а обладнані спеціальними клапанними затворами з гідравлічним керуванням. Пан Кирило каже, проект лише на початковій стадії. На цьому етапі ще лише можуть приступити до проекту вишукувальних робіт. Чи буде об'єкт, чи не буде, це якраз вирішиться на етапі власне вишукувань. Оскільки буде проведена геологія, гідрологія, екологічні певні експертизи. Також ми для себе повинні знати, власне, чи можливо побудувати дані об'єкти в межах міста Мукачево. Тобто, зі слів заступника директора товариства «Гідроресурс Латориця», виходить, що остаточно поки невідомо, чи все-таки втілять цей проект у життя. Запитали його і про громадські слухання. Кирило Харлай каже, у майбутньому очікують на проведення громадських слухань та потужну дискусію. І я просто запевнив, скажімо, всіх небайдужих громаду, що дане питання без громади вирішуватись не буде. Так само передбачено так званий громадські слухання щодо оцінки впливів на навколишнє середовище, яке буде проведено в майбутньому, оскільки цей етап лише зараз розглядається. Без громади це питання не буде вирішуватись ніяк. Питання про затвердження детального плану території в межах міста Мукачево в руслі річки Латориця для розміщення міні-ГЕС розглядатимуть на сесії міської ради 25 січня. У проєкті рішення йдеться про те, що враховуючи протокол громадських слухань від 18 грудня 2017 року, затвердити детальний план території в межах міста Мукачево в руслі річки Латориця для розміщення міні-ГЕС. Вважати детальний план території зміною та уточненням діючої містобудівної документації на місцевому рівні в межах його розробки, йдеться у проєкті рішення. До слова, у проєкті рішення станом на 14 січня детального плану та додатку немає. Тож, яке рішення ухвалять на сесії, міські депутати чекати недовго. Мукачівці ж сподіваються, що рішення про їх майбутнє не ухвалюватимуть кулуарно, за зачиненими дверима, де присутні лише свої представники громадськості.